7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Бойовики на сході України і далі обстрілюють мирне населення. Напередодні під вогонь окупантів потрапив населений пункт Чермалик. Бойовики застосували артсистеми 122-го калібру та міномети калібру 82 і 120 міліметрів. Загалом по селищу ворог випустив щонайменше 30 снарядів. Внаслідок вибуху 82-міліметрової міни пошкоджено фасад житлового будинку, повідомили у прес-службі операції об'єднаних сил. Бориса Германа, підозрюваного в організації замаху на вбивство журналіста Аркадія Бабченка, арештували на 60 діб. Таке рішення Шевченківський райсуд столиці ухвалив напередодні ввечері. Про взяття Германа під варту клопотали прокурори. У суді вони заявили, слідство має достатньо доказів причетності Германа до злочину. Це, зокрема, покази кількох свідків. А от адвокати підозрюваного усі обвинувачення відкидають. Сам Борис Герман заявив, співпрацював з українською контррозвідкою. Втім, жодних доказів цього він не надав. Його захисники тепер оскаржуватимуть запобіжний захід. Журналіст Аркадій Бабченко може отримати українське громадянство. З такою пропозицією до нього звернувся Петро Порошенко. Про це президент заявив на першій прес-конференції після інсценування смерті журналіста. У Бабченка вже є посвідка на постійне проживання в країні, а члени його родини подали необхідні документи. Журналіст також розповів, як готувалися до інсценування його вбивства. Використовували свинячу кров, а перед нападом над його зовнішнім виглядом попрацював гример. Меня не сразу убедило, я не сразу поверил. Конечно, приходят какие-то люди, говорят, чувак, вот тебя хотят грохнуть. Конечно, ты испытываешь недоверие, что за люди, почему за люди. Но, во-первых, встреча состоялась с участием моих знакомых. Они сказали, что они с этими людьми были на войне, они их подтвердили. Безусловно, были сомнения. Но потом первая встреча, вторая встреча, третья, пятая, десятая, начали процессуально все это дело оформлять. Процессуально начали оформлять на первой же все это встреча. Ну и в конце концов я увидел, что люди работают, и начал им доверять. Олександра Кольченка змушують взяти російське громадянство. Про це проєкту «Крим Реалії» розповіла мати активіста. Напередодні незаконно засуджений в Росії українець Олександр Кольченко оголосив голодування з вимогою звільнити режисера Олега Сенцова. Про це повідомив адвокат Кольченка Андрій Лепьохін. Сам Олег Сенцов голодує вже 19-й день. Він вимагає звільнити всіх 64 українських політв'язнів, утримуваних на території Росії. Нагадаю, Сенцова та Кольченка затримали представники російських спецслужб у Криму у травні 2014 року. Їх звинуватили в організації терактів на окупованому півострові. Сенцова засудили до 20 років колонії суворого режиму. Кольченко отримав 10 років. Обидва своєї провини не визнали. Гамбург, Берлін, Вроцлав, Дублін, Лондон та ще 28 міст у 19 країнах світу сьогодні і завтра приєднаються до акції на підтримку режисера Олега Сенцова та інших політв'язнів, яких незаконно утримують у кримських та російських тюрмах. Активісти планують приурочити демонстрації до чемпіонату світу з футболу, який відбудеться в Росії з 14 червня. У такий спосіб планують показати іноземним гостям, як порушують права людини в країні, яку вони мають намір відвідати. Цього тижня такі акції вже відбулися в Парижі та Лісабоні, а у Нью-Йорку на Таймс-сквер активісти влаштували справжній перформанс. «Час спливає», з такими словами звернулися до громадськості учасники. У руках тримали плакати з написами «Звільніть Сенцова». Решта в одязі в'язнів сиділи на асфальті, а в руках тримали пісковий годинник. Арсенал боєприпасів та вибухівки знайшли у Дніпрі. Їх у власному помешканні зберігав місцевий житель за винагороду. Гроші отримав від кримчанина, який, за даними СБУ, виконував завдання російських кураторів. Правоохоронці вилучили 3 тротилові шашки, 7 бойових гранат з запалами до них, понад 500 набоїв, а також прилади безшумної та безприладної стрільби. Винуватцям світить до 5 років позбавлення волі. День без тютюну відзначили напередодні в усьому світі. Цьогоріч темою стала боротьба із серцево-судинними захворюваннями. Як гостро проблема куріння стоїть в Україні, розкаже Юлія Касян.
Тютюн розбиває серця. З таким гаслом у Маріїнському парку столиці відбувся брифінг, присвячений проблемі куріння. Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності в усьому світі. Нерідко вони виникають саме через тютюн. За даними МОЗ, за останні 8 років курців в Україні поменшало на 20%. Борці з паліями стверджують, найефективніше подіяло здорожчання сигарет. На жаль, корпорації мають значний вплив на всі органи влади. І до них прислуховуються через певну залежність. 3 роки тютюнова індустрія блокує прийняття законів через депутатів в парламенті. Надзвичайно складно, чомусь депутати не хочуть взяти на себе цю відповідальність і нарешті сказати індустрії ні. Віктор Висоцький у минулому курець зі солідним стажем. Своє «ні» сигаретам сказав ще 5 років тому. Позитивний ефект, каже, відчув відразу. Більше енергії, більше натхнення, якийсь масштаб мислення змінився. Палять і вживають алкоголь люди, які себе не люблять. Розпочинати боротися зі шкідливою звичкою медики радять психологічно. В першу чергу поспілкуватися з авторитетною людиною, це психолог або лікар, краще, якому ви довіряєте, з ним проговорити, що вас турбує з приводу куріння, що вас турбує, коли ви припиняєте курити, які бар'єри, проаналізувати і скласти план відмови. Окрім класичних сигарет, борці з тютюнопалінням застерігають і від електронних. Звичка до вейпів формується швидше та стає першим кроком до залежності. Да, це, така модна форма, але ця модна форма призводить до споживання нікотину до залежності. Завтра надоїсть заправляти контейнери, і люди просто підуть і куплять за 25 гривень пачку сигарет. В Україні курить понад 7 мільйонів дорослих. 50 тисяч від сигарет помирають щороку. Страждають не лише активні курці, а й пасивні. Тобто кожен з нас. Юлія Касян, Сергій Коваль, новини, телеканал «Інтер». Прем'єр-міністр Грузії Георгій Квілікашвілі відмовився йти у відставку на вимогу протестувальників. Водночас запевнив, що МВС знову почне розслідування справи про вбивство 2 підлітків, яке і стало причиною протестів. Нагадаю, напередодні тисячі обурених жителів Тбілісі вийшли на акцію під будівлю головної прокуратури. За даними місцевих ЗМІ, зібралося близько 20 тисяч люду. Вимагали переглянути судову ухвалу в резонансній історії про торішнє вбивство 2 підлітків. Засудили підозрюваних лише за одну смерть. Друга справа лишається нерозкритою. Протестувальники переконані, злочинці на волі, бо їх покриває влада. Через масові демонстрації генеральний прокурор Іраклій Шотадзе пішов у відставку. Торговельна війна почалася. Сьогодні набули чинності нові тарифи США на імпорт металів. Обмеження стосуватимуться сталі та алюмінію з країн ЄС, Мексики і Канади. У Вашингтоні пояснили, не змогли домовитися з Брюсселем. Переговори з Мексикою та Канадою щодо нових умов для зони вільної торгівлі теж затяглися. У ЄС відреагували миттєво. Президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер назвав такий крок неприпустимим і пообіцяв заходи у відповідь. Це чорний день для світової торгівлі. Євросоюз не може не відреагувати. Тому ми негайно звертаємося до СОТ для вирішення спору і збираємося вжити заходів у відповідь. Ми можемо зробити те саме, що й вони. Навіть якщо ЄС відповість тим самим і інші країни так вчинять, це менш відсотка від обсягів нашої економіки. Впродовження мит на американські товари не означає, що їх не продаватимуть. Думаю, наші союзники з часом заспокояться і змиряться з цією думкою. Уряду в Італії бути. Популісти з руху 5 зірок і націоналістична партія Ліга домовилися про новий кабінет міністрів. Його має очолити професор права Джузеппе Конте. Це вже друга спроба політсил сформувати уряд. Першу пропозицію заветував президент через кандидата на посаду міністра економіки, відомого євроскептика. Переможці парламентських виборів не могли домовитися декілька місяців. Президент країни вже навіть запропонував створити тимчасовий уряд і готуватися до перевиборів. Скарби давніх римлян знайшли сербські археологи. Розкопали поховання багатіїв часів Римської імперії. У саркофагах виявили останки чоловіка середнього віку та, ймовірно, його дружини. Поруч золоті та срібні прикраси, пляшки з парфумами, срібне дзеркало. Поховання містилося на території давньоримського міста Вінміцаніум, столиці однієї з провінцій імперії. Археологи працюють там уже майже 200 років, а дослідили лише 100-ту частину всіх артефактів і античних споруд.
на гостини до прибульців, не виходячи з квартири. Американська космічна агенція випустила симулятор подорожей екзопланетами. Спеціальна програма дає змогу побачити поверхню відомих астрономам планет за межами сонячної системи. Пейзаж гіпотетичний, але створений на основі реальних наукових досліджень. Поки що це все. Свіжа порція новин буде о 8-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.